А у Марганці більше 3,5 тисяч абонентів залишилися без газу. Через дії невідомих осіб, котрі перекрили затулку в одному з газових колодязів, в аварійному порядку комунальникам довелося припинити постачання блакитного палива. Постраждали від цього мешканці 65 багатоповерхівок та 18 вулиць приватного сектора. Газовий колодязь був закритий люком, задвіжка була закрита на цепь, ну, люди неізвісні сорвали цепь і закрили задвіжку середнього давлення. Необхідно произвести пуск 4 ГРП газорепределительних пунктів, 3 шкафних, після чого произвести пуск абонентам газу. Марганецьке відділення поліції та підрозділ газового господарства з'ясовують, як невідомі особи отримали доступ до газового обладнання та вживають відповідні заходи, щоб не допустити подібного надалі. Наразі тривають роботи з відновлення газопостачання у приватному секторі. Проте мешканці 120 будинків ще не допустили фахівців до своїх осель. Що стосується багатоквартирних будинків, то вчора була заповнена мережа середнього тиску газова, і вчора ввечері почали включати перші будинки. На сьогодні ця робота буде продовжуватись, і за повідомленням, знову ж таки, Мізгазу, сьогодні, крайній термін завтра, всі споживачі будуть підключені до газопостачання.